І далі до іншої місцевої проблеми, а саме про перевірку співвідношення безкоштовних і платних послуг на міських пляжах. Отже, нагадаю, на муніципальних пляжах має бути щонайменше 30% території вільної від шезлонгів. Ну, можна одразу сказати, що таке спостерігається на мінімальному відсоткові одеських пляжів. У ситуації намагалися ситуацію навіть змінити, намагалися журналісти. І з нами на прямому зв'язку журналістка Катерина Маденс. Вітаємо вас, Катерину. Доброго дня. Вітаю. Отже, ви завітали до Аркадійського, скажімо так, пляжу Ibiza Beach Club з такою перевіркою. Скажіть, будь ласка, що було вами зафіксовано і як вдалося виправити ситуацію чи не вдалося? Ну, ми завітали випадково, насправді йшли самі на пляж і звернули увагу на те, що на пляж біля на пляжі біля Ibiza люди, які прийшли не за платними послугами, загорають, частково знаходячись у воді, тому що немає місця. Немає вільного місця для звичайних людей, які не хочуть платити за послуги, не мають змоги платити за послугу. Ми запитали у адміністрації Ibiza, де ж ті самі 30%, вони нам сказали, що вони десь є, але показати нам вони їх не змогли. От ми намагалися разом з охороною, разом з адміністрацією шукати. Це було десь на протязі години, нічого вони нам показали. От і в результаті ми написали скаргу в поліцію і домовилися. Ну, нам пообіцяли, що буде юрист в понеділок, який зможе нам показати документи всі. Їхній договор, бо в них там нібито не такий договор, як у всіх. Виявилось, що у них договір старого зразка. От і в понеділок вже ми прийшли і побачили покращення. Ibiza прибрала топчани. Тобто вони були, але вони були складені і на вимогу виставлялося, як це передбачено законодавством і договором і нормативно-правовими актами нашої мерії. Пляж був фактично вільний. Звісно ж, туди прийшли люди, багато людей з'явилося на пляж, бо ну, місце з'явилося, в принципі. От. Ну і що я можу сказати? Якщо ми мовчимо, нам роблять, як вони хочуть. А якщо ми відстоюємо свої права, то одразу ж на пляжах доводиться наводити лад і доводиться підприємцям прибрати топчини. Тут питання, чи надовго, тому що зрозуміло, що одразу після перевірки результат може бути, а ось далі як? Ну, це залежить не лише від нас. Ми, наприклад, з чоловіком прийшли туди відпочити, і ми не зобов'язані кожен день ходити туди, щоб виправляти цю ситуацію. Просто люди, які хочуть там відпочивати, мають не мовчати. Саме до цього я закликала всіх у своїх постах на Фейсбуці, і саме до цього я закликаю глядачів вашого ефіру. Не мовчіть, фотографуйте, викликайте адміністрацію, пояснюйте, що у вас є право. Вони це прекрасно знають, і це прописано в їхньому договорі. І якщо, наприклад, вони тричі не пустять вас на пляж, з ними мерія має розірвати договір оренди. І все, геть нашого пляжу. Тобто люди повинні відстоювати свої права, аби мати місце під сонцем, аби жити в комфорті. А якщо ми мовчимо, то, пробачте, нам і на голову залізти можна. Катерино, не секрет, що і інші пляжі не гребують порушенням співвідношення, так, безкоштовних і платних послуг. Як, на вашу думку, можна з цим боротися? Чи вистачить сил ось таких небайдужих містян і журналістів? Дивіться,
Одразу після появи інформації на Фейсбуці, коли ми написали пости про Ібіцу, нам почали присилати фотографії, відео, інформацію про захоплення, так би мовити, пляжів в інших містах. І вже знайшлись люди, які згодні разом з нами ходити перевіряти цю інформацію, викликати поліцію за необхідністю, писати скарги, заяви, проводити перевірки. Вже є, так би мовити, команда одеситів, які хочуть і можуть боротися за своє комунальне майно, тобто за пляжі. От, і ми будемо продовжувати, звісно. Катерино, і останнє запитання до вас. Якщо можна, ось така рекомендація одеситам, чіткий алгоритм дій. Якщо ви прийшли на пляж і побачили, що приватники так порушують співвідношення безкоштовних і платних послуг, то що треба робити? В першу чергу, як журналіст, я можу порадити увімкнути камеру на телефоні, викликати адміністрацію пляжу. І хай вони на камеру, бажано взагалі стрім на своїй сторінці у Фейсбуці, щоб одразу це бачили ваші друзі і підписники. І хай вони пояснять на камеру, якого біса, пробачте, вони захопили пляж. Ви маєте знати свої права, ви маєте пам'ятати, що мінімум 30% пляжу і мінімум 5 метрів від води не можуть бути завалені шезлонгами. Не можуть бути. Так, може клієнт прийти до адміністрації, попросити, поставте мені шезлонг біля води. Це може бути один-два шезлонги, але не... Ця територія заставлена. От, вимагайте, щоб вони показували вам договори оренди, вимагайте, щоб вони вам показували план пляжу і відстоюйте свої права. Ну, читайте, багато з них писали, як воно має бути, скільки відсотків території має бути вільними. Багато блогерів про це писали вже. Читайте і змушуйте орендарів нашого з вами комунального майна виконувати вимоги законодавства і вимоги договору оренди, який вони підписували. Так, я вам вдячна, Катерино. Зрозуміло, що підбиваючи підсумок, дійсно треба надавати розголосу таким випадкам, фіксувати їх і... знімати, наприклад, на телефон, ставити запитання, якщо дійсно порушується співвідношення безплатних і платних послуг на міських пляжах. Нагадаю, що на пляжі має бути щонайменше 30% території вільної від шезлонгів, також від шезлонгів має бути вільна 5 метрів від урізу води. Я з вами на цьому не прощаюся. За кілька хвилин на вас очікує випуск новин, а далі зустрінемося знову і будемо говорити у цій студії разом із експертами про рівень щастя в Україні, у нашому місті, зокрема. Тобто дізнаєтеся, на якій же сходинці знаходиться Україна за рівнем щастя серед усіх інших європейських країн, тож дочекайтеся, буде цікаво.